Житель Полтави Валентин приніс батарейки до екобуса. Це спеціальний автомобіль, який безплатно збирає небезпечні відходи для утилізації. Стараюся це робити регулярно, не вибрасувати у смітник. Турбуюсь за навколишнє середовище. Протягом 2022-го екобус працював у Полтаві та селах громади. До нього принесли 1700 кілограмів батарейок, понад 14 тисяч люмінесцентних ламп і 1200 термометрів. Торік батарейок зібрали приблизно удвічі більше, а ламп та термометрів – менше, ніж цього року. Все це відправлено на переробку, 10 тисяч ламп, 1200 термометрів в місто Львів, на завод Боткарівка. І 1500 кілограм батарейок відправлено в Румунію на завод Грінбій. Порівняно з минулим роком впала кількість батарейок, тому що у нас ще по загальноосвітнім закладам, по школам стоять бокси для збору батарейок. Або, як ви знаєте, зараз працюють режими онлайн. Тому кількість батарейок, вона трошки знизилася, але кількість термометрів, які приносять люди, збільшилася. Наталя Торявник принесла до екобуса лампочку. Бувало, що в супермаркетах є такі місця, де можна лампочку здавати, а от екобус я вперше бачу, вирішила. Це корисно, тому що це допомагає зберегти наше навколишнє середовище. Дуже гарна ініціатива, мені дуже подобається, я буду ще приносити. Як раніше повідомляв Суспільному начальник підприємства КТП 1628 Артем Іванюк, 2022-го екобус не працював протягом 3 місяців – від початку повномасштабної війни до кінця травня. На наступний рік плануємо цифри майже в 2 рази більше, тому що батареїк, як ви знаєте, зараз в період військового стану використовується дуже багато під час відключення електроенергії. Нагадаємо, працює екобус у Полтаві з 2019-го. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.